Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 7 березня. Сьогодні у випуску. Пенсії військовим таки підвищать. Перерахунок виплат для майже 16 тисяч жителів Сумщини проведуть у березні. Відрізані від світу. Через снігові замети до району вулиці Добровільної не може доїхати ні швидка, ні пожежна. Раптово трапилась весна. Ніжні поезії, квіти і компліменти з нагоди Міжнародного жіночого дня. Пенсії військовим таки підвищать. Перерахунок виплат для майже 16 тисяч жителів Сумщини проведуть у березні. І вже з квітня вони отримають збільшені пенсії. Від чого залежить сума та як розраховують розмір доплати – дивіться у сюжеті. На обліку у пенсійному фонді перебуває майже 16 тисяч військових пенсіонерів Сумщини. Нині їх пенсія становить у середньому 2678 гривень. Але вже з квітня буде підвищення. Перерахунки проведуть пенсіонерам 13 силових структур. Окремо грошове забезпечення підвищать для колишніх міліціонерів. Для пенсіонерів з числа міліціонерів він буде залежати від грошового забезпечення поліцейських, які одержували його в 2016 році, на січень 2016 року, за постановою 988, яка регулює питання грошового забезпечення поліцейських. Для колишніх міліціонерів пенсії перерахують за період з початку 2016 до кінця 2017 року. Різниця між оновленою пенсією і тією, що отримували у 2016 році, буде виплачуватись щомісяця, окремо від підвищеної пенсії. Додатково до пенсії буде додаватись щомісяця 50% такої різниці, в 2020 році 100% різниці до повного відновлення повної розрахункової суми. Що стосується військових, їх надбавка залежатиме від ставок, які вони отримували. Окремо нарахують кошти за звання та вислугу років. Виплати нарахованої з цього року частини пенсії будуть проводити поступово. З січня 2018 року в 50% розмірі, в 2019 – 75%, у 2020 році – 100% суми підвищень, визначених на 1 березня 2018 року. Оскільки нові пенсії військові пенсіонери мали отримувати вже з січня цього року, заборгованість за ці місяці буде виплачена у березні та квітні. Ці кошти виділять з державного бюджету. Будуть використані і гроші з пенсійного фонду. Перерахунок пенсій проводитимуть індивідуально для кожного пенсіонера на основі довідок, які готують силові відомства. У середньому виплати збільшаться на 1500 гривень. Це не означає, що кожен отримає по 1500. Ну, зазвичай така інформація звучить, але люди хочуть сприймати, що кожен повинен знайти свої 1500. У когось це буде 200 гривень, у когось це буде 4000. Аби отримати оновлені виплати, пенсіонерам не слід звертатись до пенсійного фонду або ж до силових відомств. Нарахування відбуватимуться автоматично. Тоня Борзеленко, Сергій Метенко, АТВ. Відрізані від світу. Мешканці Добровільної скаржаться. Через снігові замети до мікрорайону не може доїхати ні швидка, ні пожежна. У неділю там загорівся будинок. Рятувальникам та лікарям довелося пішки долати шлях за викликом. Чоловік, будинок якого загорівся, загинув. Подробиці у сюжеті. Будинок по вулиці Попова загорівся зранку 4 березня. Приміщення розділене між двома родинами. В одній частині мешкав чоловік, через стінку – 79-річна жінка з донькою та онуком. Дим помітили сусіди, які і викликали рятувальників. Зрозумівши, що техніка не проїде, взялися визволяти людей самотужки. Де він знайшов ту палку? Дверями, двері, він каже, все, спасли, я дишу. Це просто. Ну, муж теж пострадав, в нього обгоріло, видать, дихательне, тому що пропав голос, він кашляє постійно. Все, це все секунди. Ну, якщо б паніка була з-за того, що техніка просто не могла під'їхати. Ні з цієї сторони, ні з цієї сторони. І ось тут, на цьому пагорбу, машина загрузла. Але хлопці вчасно дістали свої всі принади, які потрібно, і пожежу було ліквідовано. Жіночка, яка знаходиться поруч, вона співвласниця будинку, в неї стався напад, викликали швидку. Швидка сюди взагалі не доїхала, вона зупинилася на початку нашої вулиці. Лікарі до жіночки добиралися пішки. Знаючи, що жінка вже перенесла два інсульти, лікарям довелося пробиратися скрізь снігові замети пішки.
Спочатку я зателефонувала у «Шляхбуд», там мені чоловік сказав, що ми не займаємося цим, дзвоніть горисполком. Зателефонувала знову ж по тому ж самому телефону в горисполком інфраструктури, там жіночка мені сказала, що з приватним сектором в нас нема, не то, що договору не буду говорити про це, ми там не чистимо. У нас нема таких зобов'язань. Мешканці району обурені роботою влади. Говорять, майже 6 тисяч людей залишились відрізаними від цивілізації. Випав сніг, 8 зілів йдуть, чистять Красногвардійську бувшу. Здесь ні одної машини немає. Здесь же не люди живуть. Выгоднее же вложить в романтику деньги, чтобы оттуда откат пошел. В технику уж не своруешь с нее ни колесо, ничего. Правильно? А получается так, и зачем такой мэр тогда нужен? Інша думка у голови квартального комітету. Запевняє, комунальна техніка справно чистить вулиці з вівторка, а директор КП «Шляхрембуд» і депутат за цим округом піклується про місцевих. В цьому році ми дуже задоволені чисткою вулиць. Зараз, якщо прийти і проїхати по всіх вулицях, подивитися на вулиці, вони всі в нас розчищені. Я, як голова квартального комітету, і друга Надія Миколаївна, теж ми співпрацюємо в тісній співпраці з Олександром Олексійовичем. І він по першому ж зову направляє нам грейдер. Ну тільки питання в чому? Коли приїжджає водій, тут потрібно нам знаходитись і йому показати, де конкретно, що і як треба розчистити. Міська влада заперечує, що неприбрані від снігу вулиці стали причиною трагедії в районі вулиці Добровільної. Скарг від рятувальників і медиків, які виїжджали за викликом, не надходило. Конкретно сьогодні працює 5 одиниць, які грейдують дороги в приватному секторі. На Добровільній були почищені дороги 4-5 березня. В принципі, зараз роботи проводяться в таких напрямках, як Василівка, Анівка, також Баранівка, також ми доводимо до ладу всі шляхи. Ну, в принципі, питань зараз немає і жалоб, ніяких скарг мешканців не виникає. Техніку готують до нових снігопадів, які у Сумах прогнозують на вихідних. Не ховають лопат і мешканці Добровільної, адже частина вулиць досі не розчищена. Ми хвилюємося за своє життя, тому що в разі серйозної небезпеки до нас ані пожарна машина, ані швидка допомога дістатися не зможе. Тетяна Мастіпан, Максим Ткачов, Валерій Коваленко, АТВ. Скасувати граничні норми споживання за газ, нараховані тим, хто відмовився від загальнобудинкових лічильників. Цього на підставі чинного закону про комерційний облік блакитного палива вимагає від «Сумигазу» Українське об'єднання патріотів. Газові війни у Сумах тривають уже більше року, і весь цей час укропівці допомагають містянам боротися за свої права. У грудні минулого року, завдячуючи укропу і небайдужим сумчанам, Верховна Рада України прийняла закон, який заборонив вимагати встановлення загальнобудинкових лічильників обліку газу без згоди мешканців. Але, незважаючи на це, газовики залишили завищені норми споживання для тих мешканців, які в минулому році відмовлялись від встановлення загальнобудинкових лічильників. Ми вважаємо і впевнені, що це не тільки незаконно, але й несправедливо. Тому будемо наполегливо вимагати скасування завищених тарифів споживання газу. Такі завищені платіжки визнали незаконними і українські суди, говорять в юридичному департаменті партії «УКРОП». Дивлячись на це, що суд своїм рішенням більш ніж 30 особам визнав незаконним рішення ПАТ «Сумигаз» про застосування граничних норм споживання, ПАТ «Сумигаз» так і не виконує дані рішення суду. Людям, щоб примусити ПАТ «Сумигаз» виконати дане рішення суду, через Державну виконавчу службу необхідно сплатити понад 7 тисяч гривень за кожну особу. Тому ми вважаємо, що в даному випадку є саботаж, невиконання рішення суду, і ми в правовому полі будемо всіляко домагатися виконати ПАТ «Сумигазом» дані рішення суду та скасувати надмірні норми споживання. Зупинити незаконне нарахування граничних норм – головна, але не єдина вимога укропівців. Вони наполягають на перерахунку платежів. Прийнятий закон прийнятий конституційною більшістю голосів, рідко який закон в парламенті приймався понад 300 голосами. Я знаю, що є труднощі в реалізації цього закону облгазами, і ми це питання піднімемо на черговій сесії Верховної Ради, озвучимо з трибуни Верховної Ради України,
піднімемо на профільному комітеті Верховної Ради України і будемо шукати механізми зобов'язання облгазів повною мірою виконувати складові цього закону. Якщо ж цього не буде реалізовано облгазами, то я вважаю, що питання в суди, судові інстанції, і суди зобов'яжуть облгази, а ми будемо все робити для того, щоб керівників облгазів, які саботують виконання цього закону, притягати до кримінальної відповідальності. Часу в монополістів, щоб виправити ситуацію, небагато. Уже наступного тижня народні депутати зберуться на перше березневе засідання парламенту. Дмитро Сімененко, Сергій Матенко, АТІВІ. Картини глибокого громадянського змісту. У муніципальній галереї відкрилась експозиція живописних робіт Миколи Жулінського «Сьомий день». Біблейській назві відповідають і картини – філософські і вдумливі. Сам автор назвав їх роздумами про життя і про самого себе. Одразу у кількох залах розмістилася виставка робіт Миколи Жулінського. Нещодавно митець відкрив сумчанам свій літературний талант. Нині ж про художній хист наперебій розповідають його колеги і друзі. Є таке поняття, як совість художника. Ну, потрібно працювати так, щоб не було стидно. Так я говорив, що є душа, є композиція, є образи. Це все воно правдиве, це віриш, розумієте? І це бере за душу, бере. Сюжет, який варто розгадати. Виставка «Роздум» так охрестив експозицію сам Микола Жулінський. Коли ми подивимося на цю картину, яка справа, називається «Тайна вечеря». Тобто люди, які прекрасну країну змогли за цих 20 років довести до злиднів. В цьому вся наша печаль, мої переживання і роздуми про те, чому так відбувається. Філософські питання, відповіді на які кожен має відшукати самотужки. В роботах Жулінського є чимало алегорій. Бик у митця – це сила, а жаба є яскравим символом людської пихатості. Звірів і людей в різних життєвих ситуаціях можна побачити на 36 картинах. Взагалі, під дуже сильним враженням від виставки, по-перше, рідко коли виставка займає цілих три зали. Це великий масштаб і філософія його живопису. От, не знаю, як вас, мене дуже заділи його слова, які він сказав, що мистецтво не має бути цяцькою, воно не має облажати. Мене заділо прям до мурашок. Від Одеси до Харкова і Сум. Так говорять про його творчий життєвий шлях. Микола Васильович Жулінський закінчив Одеське училище і Харківський художньо-промисловий інститут. З 89-го року член Національної спілки художників України. Поважний, досвідчений митець, у житті надзвичайно привітна і скромна людина. Близьким за духом вважає вираз французького філософа і прозаїка Альбера Кам'ю. «Я атеїст, але переконаний, життя без Бога є абсурдним». Який він? Сьомий день Миколи Жулінського. Автор не дає жодних відповідей, натомість змушує людей замислитися, для чого, зрештою, ми живемо у цьому світі. Я не можу дати якийсь рецепт там, розуміння життя, чи щастя, чи ще чогось. Я тільки хочу сказати, щоб кожний оглянувся трошки навколо, заглянув собі душу і зрозумів, для чого він живе, для чого він прийшов у цей світ і знайшов зміст в нашому такому тривожному житті. Анна Світлична, Сергій Матенко, АТІВІ. Побачили війну, але не втратили жіночності. Губернатор Сумщини привітав із прийдешнім святом 8 березня сумчанок, які у складі Збройних сил, поліції або ж за покликом душі побували у зоні АТО. Аліна Губер вступила до лав української армії у 2016 році в День Незалежності. Потім наказ і служба у зоні АТО. Незважаючи ні на що, дівчина з оптимізмом дивиться у майбутнє. Жінка залишається жінкою взагалі у будь-яких умовах, а війна – це білі гори для будь-якої людини, будь-то жінка чи чоловік. І зрозуміло, що жінки не можуть лишатися в стороні, коли в державі іде війна. Жінки сильні, ми все зможемо, все переможемо. Військову службу за контрактом обрала і Тетяна Машталер. Жінка закінчила навчальний центр на Полтавщині і у 2017 році у складі 27-ї артбригади вирушила у зону АТО. Я скажу вам так, боятися не треба. Я вважаю, найголовніше – це зрозуміти ту ситуацію, яка склалася в нашій державі, і зрозуміти, це як поклик душі, і зрозуміти своє місце, оприділити своє місце. Вирішенні даної ситуації.
Це десь заложено, мабуть, там, і для кожного це індивідуальний вихід, індивідуальне вирішення, індивідуальний погляд на це все. Якими сильними можуть бути жінки, добре знають чоловіки, учасники АТО. Бажаю бути красивими, щедрими серцем своїм, з поніманням відноситись до ошибок чоловіків регулярних. От. І оставатися завжди жінками при будь-яких обставинах. Даруйте нам щастя, будьте рядом, бо без вас погано. Були і нині перебувають на сході жінки-правоохоронці та жінки-волонтери. Зі словами вдячності напередодні Міжнародного жіночого свята до них звертається губернатор Сумщини. І дай вам Бог, щоб під час виконання службових обов'язків або за покликом серця своєї волонтерської роботи ви максимально були неушкоджені, щоб з вами нічого не трапилося, щоб були живі, здорові. А ми вже будемо робити так, щоб не забувати про вас, щоб завжди ви відчували теплоту чоловічих сердець і нашу підтримку, і нашу, крім того, обов'язково глибоку повагу. Квіти, грамоти та побажання миру, аби весна принесла добрі і такі довгоочікувані новини. Дмитро Сімененко, Руслан Павлов, АТІВІ. Раптово трапилась весна. Ніжні поезії, квіти і компліменти з нагоди Міжнародного жіночого дня. В обласному академічному театрі імені Щепкіна жінок Сумщини привітали нагородами і великим святковим концертом. Цьогорічний переддень 8 березня ще засніжений і морозний, але жінки, запрошені до обласного театру на урочистості, випромінюють сонячні посмішки в передчутті свята. Піднесення відчуваємо, тому що весна, тому що сонечко, тому що, незважаючи на сніги, скоро будуть квіти. Чудове свято, чудова нагода, гарний настрій. Бо для жінки гарний настрій – це коли навколо неї щасливі, усміхнені люди, коли все добре в родині. І сподіваюся, що гарного настрою, впевненості додасть мир в країні, який неодмінно буде. Я вважаю, що не тільки для мого покоління потрібно це свято. І хто б що не казав, воно є в нашій душі. Воно є в нашій історії, в нашому житті, і можна замінити на якийсь інший день. Але мені здається, що ще дуже довго-довго років, 8 березня, буде у нас асоціюватися саме із тим святковим настроєм, з яким ми чекаємо, який нам створюють наші чоловіки. Понад століття День 8 березня святкують в 11 пострадянських країнах, у 15 країнах Африки та Південно-Східної Азії. Жіночий день залишається державним святом і в Україні. Жінка народжує дітей, і природа наділила її в цьому плані сильними фізіологічними властивостями. Але з іншого боку, водночас, жінка і хрупка, тендітна, як справжня квітка. Тому хотів би, щоб в цей день всі жінки, які живуть на Сумщині, живуть в Україні, які займаються кожна своєю справою, і хто працює в сільському господарстві, хто працює на заводах, хто працює в школі, в медичних закладах, всі жінки напередусе в цей день себе відчули напередусе жінками. І низько вам кланяюсь. Майже 1000 жінок з усієї області приймають урочисті вітання. 2933 жінки Сумщини є матерію-героїнею, які виховують 5 і більше дітей. У нас в області створено 24 дитячих будинки сімейного типу. І 162 жінки взяли сирот на виховання до себе додому. Низький уклін цим жінкам, які роблять таку добру справу. Пані Марія Фельдман отримує відзнаку обласної ради з нагоди жіночого свята і за особливі заслуги. У роки Великої Вітчизняної війни розстріляли її батьків. Вона виховувалася у дитячому будинку. І коли почалась війна у нашій країні на сході, на Донбасі, вона одразу вступила в бабський батальйон, як кажуть. Ну, і досі вона, що може, робить, допомагає. Марія Михайловна сказала: «Слава Україні!» Знака обласної ради я з великим задоволенням вручаю моїм
почесні героїні, які творять сьогодення, отримують щирі вітання від міської влади. Кожна жінка з радістю приймає і квіти, і солодощі, і гарні слова. Тому хочеться всіх привітати жінок і побажати завжди гарного настрою, завжди мотивації і завжди такого чудового весняного настрою, не дивлячись на те, яка пора року за вікном. А кохання чоловічого? Ну, кохання обов'язково, всім обов'язково кохання. Не тільки дарувати це кохання чоловікам, а й навпаки і отримувати це кохання, і щоб воно примножувалося і було спільним і взаємним. Дійсно, в залі є жінки, для яких 8 березня поєдналось із родинними традиціями. В цей день було весілля моє. От, і тому, ну, якби у нас, крім 8 березня, це сімейне свято. А це саме велике свято, це в мене саме великий подарунок, це те, що в мене створена була моя маленька сімейка. Це ж любов, це жіночність. І з політикою не потрібно цього свята ув'язати. Я просто бажаю всім жінкам доброго настрою весняного і жіночності в цей день. Чоловіки ж цього дня не перевершені у своїх компліментах жінці. Для кожного, ну, нормального чоловіка це найкраще свято. Чому? Ну, тому що що є в світі? Світова гармонія, чоловік і жінка. То я вважаю так, святами це Новий рік, Різдво, Пасха і 8 березня. Тобто це краще, що може бути. І головне, щоб у кожної жінки завжди в душі була весна. Десь у Миколи Юдіна, хоча він і не професійний поет, але є така збірочка «Раптово трапиться весна». От я б хотів, щоб від сьогоднішнього дня, не дивлячись на всі морози, всі заметілі, все-таки раптово трапилась весна в душі кожної жінки. І тільки добра, тільки любові, і тільки кохання. Зі святом! З нагоди свята – великий концерт. Управління культури зібрало на головній сцені області всі мистецькі таланти Сумщини. Артисти театру імені Щепкіна, театру для дітей та юнацтва, обласної філармонії, творчі колективи і вокалісти. Я впевнена, що після такої святкової концертної програми, яку ми підготували для жінок, кожна з них вийде з почуттям того, що вже наступила весна. Я думаю, що жінка на этой земле достойна всяческих благ, и не только 8 марта. Потому что, ну, это все банальные слова, которые всегда произносятся в такой праздник. Но я думаю, что он должен быть часто, чуть ли не каждый день. Жінкам важлива увага від чоловіків, синів і онуків, а понад усе – мир в Україні. Тетяна Полозова, Сергій Митенко, Володимир Спасьонов, АТВ. Майстер-клас з приготування салатів-коктейлів влаштував для дружин учасників бойових дій та учасниць АТО колектив міського міжшкільного навчально-виробничого комбінату. Впевнені, навіть у військовій формі жінка залишається хранителькою домашнього вогника. У передсвятковий день зала Центру обслуговування учасників АТО по-особливому світла і яскрава – від жіночих посмішок. Щодня до 20 представниць прекрасної половини людства відвідують цей заклад. Тепер прийшли не за традиційними послугами. Сьогодні ми вирішили привітати чарівних жінок, чия доля була непростою, і так склалося, що вони чекали своїх чоловіків і самі були учасниками військових дій. Наші учні та педагоги вирішили підтримати цих жінок, подарувати частинку їм тепла та радості та створити для них свято. Колектив міжшкільного комбінату відійшов від шаблонів і замість урочистостей та концерту організував для жінок майстер-клас з прикрашання святкового столу. Своїми секретами поділилися професійні кухарі. Ви знаєте, я довго думала, що сьогодні можна показати, і вирішила, що ми покажемо салати, але салати-коктейлі, тому що це цікаво, дуже мало готується, значить їх можна дуже гарно подати. Ми різні види креманок, якщо ви бачите, дивіться, різні форми креманок підготували, різні салати в нас. Овочевий, м'ясний із сиром. За трьома різними столами кипить робота. Дівчата не лише спостерігають, а й активно долучаються. Всі вміють нарізати, всі майстерство показують. Стараються? Так. Да. Нам дуже цікаво. Ми звикли до будням. Кожен день одно і те ж. А так нам цікаво, яке це розвлечення, новшество. Домашнє. Ну, тим не менше, вдома це все домашнє і полезне.
Юлія Наумова говорить, цьогоріч її подвійне свято, 8 березня та день народження чоловіка, будуть із новими стравами на столі. Интересная подача, потому что как бы ингредиенты вроде бы обычные, ну, а подача очень интересная. Тоже так никогда дома раньше не подавали мы. Новий спосіб подавати страви і традиційні прикраси з овочів та фруктів. За лічені хвилини на салатах з'являються троянди, лілії та ромашки. Меня учат делать украшения для салатов, для каких-то блюд еще. В общем, мне очень нравится, мне это никогда не получалось раньше. Но я надеюсь, вот благодаря сегодняшнему мастер-классу первые шаги будут сделаны, и мой стол станет намного наряднее, красивее, и гости получат удовольствие эстетическое, в том числе. Байдужих на майстер-класі не було, адже учасники і організатори вже добре знайомі між собою. Це вже друга сумісна акція з ними. Вони допомагали нам проведення 19-го на Миколаївчика проводити з дітьми. Я думаю, кожній жінці цікаво знати щось в кулінарії, більше досконалитись у своїх навиках. Мені, як чоловіку, буде теж цікаво понаблюдати, щось приготувати для своєї коханої. За 15 хвилин на столі з'явилися весняні яскраві салати, які, впевнені учасниці майстер-класу, стануть чудовою прикрасою будь-якого святкового столу. Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ. 8 березня – це час, коли жінки отримують особливу увагу від чоловіків. Що підготували своїм мамам, дружинам, дочкам сумські чоловіки і як будуть вітати – дивіться далі. А кажеш, святое діло. Бутылка шампанського, конфети і цвіти. Обов'язково цвіти і якийсь подарок. Думаю, куди-то поїздку якусь определити. На южные районы к лету. Думаю, это лучшее, что можно сейчас придумать. Обязательно. А чем будете радовать? Даже не скажу. Всем здоровья им, побольше красоты, любви от мужчин и тому подобное. Духи, цветы и все такое. Ну, цветы, да и подарочки какие-то, что ли. Ну, каждый разный же делает. Ну, я уже купил, что надо жене. Женщин, ну, мать. Ну, не знаю, может, что-то сладенькое пить там или что-нибудь подобное. Да. Здравствуйте, конечно, будем. А вы? Ну, наверное, цветы, подарки, которые ей больше всего нравятся. Косметика такое. Да, конечно. А чем будете радовать любимых? Цветы, конфеты, шампанское. Ну, это при наличии денег. Уже будем смотреть, чем радовать и что покупать. Не, на жаль, не буду. Чего? Ну, еду ведряд жене по работе. Обязательно, конечно. А как будете радовать любимых? Цветами, конечно. Цветами, подарками. Как обычно. И цветами будем, конфетами, шампанским, все. Нема женщины. Не будем. 14 лет нема женщины. Тільки любовниц. Так оце сейчас покажет, вона буде дивитися. Ти чого казав? Вона там живе. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі для вас прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.